Навчальний рік набирає обертів. Це стосується не лише школярів і студентів, а й наших найменших колег – вихованців Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер». Це Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. І ми запрошуємо вас до нашого дитячого садочку. Освітня діяльність Центру освіти та піклування здійснюється з використанням програми «Освіта та піклування», затвердженою Міністерством освіти і науки України, а також реалізовується через систему щоденного планування «Містер Лідер Дей». Протягом дня вихованці мають два інтегровані заняття з урахуванням вікових особливостей. Широко розповсюдженою є проєктна діяльність вихованців. Цікаві та актуальні теми для вивчення подаються доступно та креативно, формуючи базові компетенції дошкільників. Цікаво. Цікаві заняття. Люблю ліпити. Я люблю гратися, а і рухатку робити, і танцювати, і полювати. Я кожен день поспішаю в політехніку. Я люблю смати на поїздці. Я люблю проводити час з друзями. Чиня я дізнаюсь садочку щось нове. Садочка в університеті так круто. Центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер» Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка – місце щасливих дітей!